Стосовно Ту-22М3, Ту-95МС, треба зрозуміти, що насправді ці літаки взагалі втрачена можливість їх випускати. Але І чому, пане Анатолію, я думаю, що тут варто пояснити, чому втрачено? Ну, робили ще, а Ну, давайте тепер чому не почнемо, можуть? мабуть, давайте почнемо, мабуть, з того, що двигуни, які стоять на стратегічній авіації Російської Федерації, якщо ми кажемо про Ту-95МС, це НК-12, якщо ми кажемо про Ту-22М3, НК-25 і Ту-160, НК-32, це двигуни Кузнєцова. Коли Кузнєцов пішов на концерт Кобзона, ну, з огляду свого віку, то була втрачена будь-яка можливість розуміння, як ці двигуни ремонтувати, ну не ремонтувати принаймні, а як спробувати повторити щось. В Росії насправді дуже складна проблема з авіаційними двигунами, і те, що вони декларують стосовно там якихось нових сучасних розробок, ну подивіться, двигун на літаку Ту-95МС НК-12 має ресурс 33 тисячі годин. Двигун на літаках Ту-22М3 і Ту-160 має ресурс 3000 годин. Тобто інженерія йде на спад.